Мої вітання глядачам YouTube-каналу «UDEN-S». Сьогодні розповім вам про мрію моєї сім'ї, яку допомогли реалізувати представники будівельно-монтажної компанії ТОВ СП «Розумний дім». Наша родина тривалий час мріяла про будівництво власного будинку. Але, як виявилось, мрії та теорія – це одне, а реалізація даного задуму на практиці – це зовсім інше. Ми завжди мріяли про світлий, просторий будинок з великими панорамними вікнами, з мінімалізмом, з великими терасами. Але мене завжди бентежила думка про те, як обігріти даний будинок без великих громістких котлів, дров та вугілля. СП «Розумний дім» порадили мені звернути увагу на електричне опалення від торгової марки «UDEN-S». Отримавши дану рекомендацію, я зайшла на сайт і була вражена таким широким асортиментом обігрівачів на будь-який смак та гаманець. Мою увагу привернув слоган компанії «Тепло та краса». І чим більше я вивчала продукцію, асортимент, тим більше запевнювалась, що слоган компанії дійсно виправдовує свою назву. Адже не просто тепло, а ще й неймовірно гарно та естетично. До речі, СП «Розумний дім» вже близько 15 років являється офіційним представником торгової марки «UDEN-S» в місті Кропивницький. Тож запрошуємо вас до нашого будинку, де ви зможете все побачити наглядно. Ми знаходимося зараз з вами у вітальні. Це так звана студія, яка об'єднана з кухнею. Звертаю увагу на панорамні вікна, які під час екскурсії будуть зустрічатися в кожній кімнаті. Великі панорамні вікна дорівнює великі тепловитрати. Але якщо у вас є теплий плінтус від торгової марки «UDEN-S», це зовсім не проблема, в чому, в принципі, і ми переконалися, вся моя родина взимку. Даний вид опалення встановлений по всьому будинку. Що мені сподобалося як споживачу? По-перше, я хочу зауважити на те, що теплий плінтус, він створює, так би мовити, теплову завісу, яка забезпечує відчуття комфорту, затишку та тепла, особливо в зимові такі холодні вечори, навіть і коли за вікном сира погода. Тому люди, які бажають мріють про встановлення панорамних вікон і врешті зупиняють на цьому реалізацію своїх задумів, врешті я закликаю, встановлюйте такі вікна і встановлюйте теплий плінтус. По-друге, він сприймається як непомітний елемент декору, що ви можете самі і побачити.